Парус Девелопмент презентує житловий квартал Парус Смарт на Троскавецькій з актуальною пропозицією смарт-квартири та іншими видами планувань. Старт бронювання другого будинку. Західнет новини 20 жовтня у прямому ефірі. Мої вітання. Сьогодні дивіться. У Пустомитах побили керуючого справами виконкому. Чоловік потрапив до реанімації. Вдарили Андрія Луцєва тупим предметом одразу біля брами його будинку. Не земля, а рештки асфальту. На Замарстинівській почали не ремонт, а тимчасову ліквідацію ям. Дорога прослужить лише до першого дощу, однак в такий спосіб її підтримуватимуть до капітального ремонту. Бізнес після війни. Ветерани АТО розкажуть, як стали підприємцями. 9 робітців АТО, які розпочали власну справу, ділитимуться секретом успіху на форумі наступного тижня. Кардинальна реформа, яка стосується чи не кожного із нас. Починаємо випуск одразу з розмови із гостем. Верховна Рада таки прийняла напередодні медичну реформу. Маємо нагоду поставити свої запитання одному із співавторів цієї довгоочікуваної новації. Роман Ілик, заступник міністра охорони здоров'я, гість прямого ефіру. Вітаю вас в нашій студії. Добре. Пане Роман, вчора ми бачили, як Уляна Супрун щиро раділа голосуванню, так, в Раді. Тобто, чи можна так само радіти всім людям, пацієнтам, українцям цьому? Переконаний, що так. Власне, вчора відбувся історичний день для української системи охорони здоров'я, оскільки ми потрохи будемо втрачати всі ті позиції, які стосуються колишньої радянської системи, і переходити на нові європейські правила і норми, які розпочнуться впроваджуватись покроково. Ну, давайте коротко. Які кроки чекають наших людей? Найперше, я хочу сказати, що хвилює більшість громадян, що ніяких платних послуг не з'являється. Тобто з 1 січня 2018 року на протязі 2 років, бо перехідний період розрахований на 2 роки, кожен із нас, знайшовши для себе сімейного лікаря, терапевта чи педіатра, якщо це потрібно для дитини, підписує з ним декларацію і починає в нього лікуватися на первинній ланці, там, де ми приходимо до лікарів перше, чи це поліклініка, чи амбулаторія. Відповідно, по цій декларації вносяться дані до реєстру, і кожен із хворих є зареєстрований в державному реєстрі. Якщо ми вирішили змінити лікаря, то відповідно тут в реєстрі ми зникаємо, а з'являємося в іншого лікаря. Безкоштовно теж. Безкоштовно. І безумовно кошти за нами приходять вже до того лікаря, який нас лікує. Угу. Тобто держава глобально на кожного із нас закладає з наступного року в рік 370 гривень. Це таке державне страхування. І під це державне страхування вона визначає випадки, за які вона буде платити. Все, що на первинній ланці стосується прийому на амбулаторному поліклінічному, відбувається безкоштовно, в тому числі аналізи, які потрібно зробити і так далі. Значить, якщо лікар заключив такі декларації більше, ніж до 2000 людей, значить він відповідно за них всіх отримує кошти. Одразу всі не хворіють. З 2000 людей хворіє там 100 чи 200, для прикладу, так? Тоді принципом солідарного страхування користуються коштами ті, хто захворіли. Всі решту, безумовно, одночасно не звертаються до лікаря. Лікарю вигідно, щоб пацієнти, з якими він заключив угоди, якомога менше хворіли. Це означає, що вони тоді не приходять до НО, а кошти в нього залишаються. Тому от якраз кожен із лікарів намагатиметься більше працювати в профілактичному напрямку, чи це дитина, чи це дорослий, для того, щоб кожен із нас розумів, що захворіти завжди є дорожче, ніж лікувати наслідок хвороби. Добре, про поліклініки я почув. А що буде у лікарнях? Так? Тобто виклик швидкої допомоги, ліжко-місце в лікарні, чи воно буде забезпечено за пацієнтом? З швидкою допомогою нічого не змінюється, все безкоштовно, всі виклики як діяли, так і діятимуть. Там реформа глобальна, вона буде рухатися паралельно на протязі 3 років, і до цього часу якихось радикальних змін не відбудеться. Що стосується лікарні, всі зміни на лікарняному сегменті почнуть відбуватися з 2020 року. Тобто до того періоду поступово, покроково ми будемо йти до тих змін, щоб в кожній лікарні за кожен конкретний випадок пролікований лікарня отримувала кошти. Як це буде виглядати? Отже, лікарня має, для прикладу, глобальний бюджет там 10 мільйонів, отримує своїх 10 мільйонів, і з тих коштів вона повинна
кінці місяця подати звіт, скільки вона пролікувала хворих, з якими нозологіями, з відповідним тарифом. І це означає, що якщо вона витратила більше, ніж 10 мільйонів, вона отримує додаткове фінансування. Якщо ж не витратила, то це залишається кредитом на наступний місяць для того, щоб лікувати наступних хворих, які будуть в лікарні. Пане Роман, з цією реформою наша медицина і далі залишається безкоштовною? Чи ми поступово вводимо медичне страхування? Це є британська модель, яка передбачає в собі державне страхування. Тобто держава визначає перелік чітко того, за що буде платити. Кожен із нас розуміє, що от такі послуги я отримую безкоштовно від держави. В перспективі з 2020-го, коли будуть визначені вже всі тарифи на лікарняному сегменті, держава каже, от за ці послуги ми заплатити точно не можемо, а от ці частині послуг ми будемо впроваджувати до того часу ще співоплату. Ви сказали про цих 300 гривень, так, гарантовані від держави? 370. 370 гривень. Наприклад, беремо конкретну ситуацію. Приходить знайомий лікаря, так, якийсь Микола, і оцих 370 автоматично йдуть, власне, на лікування або на прийом чи обстеження цього знайомого лікаря. Чи це якось... А потім я приходжу, і мені кажуть, а цих грошей вже немає. Тобто, яка ця процедура буде? Ви пам'ятаєте про той принцип, який ви сказали, що гроші йдуть за кожним із нас, за кожним пацієнтом. Отже, ми приходимо до лікаря, заключаємо з ним угоду, декларацію. Так. Він в нас носить електронний реєстр. Якщо з якихось міркувань вийшло так, що нам лікар не підійшов, ми тоді кажемо, друже, ми переходимо до іншого лікаря, ви тут в реєстрі вже зникаєте в нього, він вже кошти не отримує за вас, а відповідно кошти отримує інший лікар, з яким ви підписали декларацію, і ви маєте таке право. Тому і в центрі реформи і стоїть на сьогоднішній день пацієнт, і боротьба конкурентна за пацієнта. Тому що якщо ви підете від лікаря геть, це означає, що лікар вже коштів на вас отримувати не буде. Тому... А від цього буде залежати його зарплатня, так? Звичайно. Ну, тому що це напряму пов'язано з тим тарифом, який він отримує на кожного із нас. Уже з наступного 2019 року таких коштів буде 450 гривень. І кожного року, відповідно, ця сума буде збільшуватись. Відповідно до збільшеної суми буде збільшуватись обсяг того, що можна за ці гроші зробити безкоштовно. Ось так коротко, але інформативно і чітко ми обговорили старт медичної реформи із заступником міністра охорони здоров'я України Романом Єлоком. Спасибі вам. Дякую. У Пустометах побили керуючого справами виконкому. Андрій Луків отримав травму голови одразу біля воріт свого будинку. Чоловік вийшов з дому, аби перевірити, хто стукає у браму. Там його вже чекали двоє невідомих. Один із них вдарив чоловіка тупим предметом. Андрій Луків вже третій день на лікарняному ліжку. Одужає після побиття. У вівторок близько півночі чоловік отримав удар у голову дерев'яним або металевим предметом. Сталося це біля воріт будинку. Вийшов на вулицю, бо почув стукіт по паркану. Я відреагував, що на це вийшов. Ну, побачив цю людину, але поспілкуватись не зміг. Підійшовши до неї, тобто мене вдарили по голові, я так розумію. Хтось вже інший вдарив? Так. А цю людину, до якої ви йшли, ви її можете пригадати, пам'ятаєте, як вона виглядала? Ні, я бачу тільки зі спини. Внаслідок удару чоловік отримав черепно-мозкову травму, струс мозку і потрапив у реанімацію. Зараз його вже перевели до хірургічного відділення. Андрій досі не може встати з ліжка. У поліції відкрили кримінальне провадження за статтею про умисне нанесення тілесних ушкоджень. Камера відеоспостереження на місці події, де відбувся злочин, так, камери відеоспостереження відсутні. А тому працівники поліції зараз максимально перекладають всіх зусиль для того, щоб опрацювати камери відеоспостереження можливого підходу і відходу ймовірного злочинця. Андрій Луків, керуючий справами виконкому Пустомитівської міської ради. Чоловік пов'язує напад зі своєю політичною діяльністю, адже є одним із засновників осередку самопомочі у Пустометах. Людина з активною позицією та лідерськими якостями, запевняє керівник організації. Враховуючи можливість якісь майбутні вибори на території міста Пустомет, можливо, це може бути з цим пов'язано. Або, ще раз наголошую, з хорошим прикладом якісної роботи, як, скажімо так, організації політичної порівняно з іншими організаціями.
На Пустомитівщині в трьох територіальних громадах 29 жовтня відбудуться вибори. «Самопоміч» бере активну участь. Андрій Луків допомагає в організації. Ірина Панчишин, Роман Маленький, Західне новини. Ями засипали зрізаним асфальтом. На вулиці Замарстинівській не починали ремонту, а лише тимчасово заповнили ями матеріалом, що залишився від інших дорожніх ремонтів. У Шевченківській райадміністрації пояснили, на звернення Львівелектротрансу щодо глибоких вибоїн вздовж трамвайних колій засипали їх відфрезерованим асфальтобетоном. На ями пішло до 6 тонн матеріалу. Таке рішення тимчасове, допоки не розпочнеться реконструкція вулиці Замарстинівської на ділянці від Гайдамаць до Торфяної. Тендер на ремонт мають провести 30 жовтня. Тут мають замінити не лише асфальт, а й інженерні мережі та трамвайні колії. Раніше у соцмережах з'явилось повідомлення, нібито комунальники засипають ями землею. У райадміністрації самі визнають, засипають ями, засипані ями будуть недовго, але зауважують, це краще, ніж нічого. Бюджетних коштів на це не витрачали. Стараємося, як можемо, щоб зменшити ту негативне, скажімо так, відношення і водіїв до нас, що ми там не ремонтуємо. Бо реально немає сенсу просто ремонтувати, зараз вкладати в ямковий ремонт гроші, через місяць її все розриють, тобто і це даремно будуть витрачені кошти. На Сихові заб'є водограй. Змінити територію біля кінотеатру імені Довженка вирішив міський виконком. За його рішенням Львів оголосить загальноукраїнський архітектурний конкурс. На думку міських урядників, громадський простір, запланований ще з радянських часів, потребує оновлення. За результатами опитування, проведеного нещодавно, мешканці Сихова теж хочуть зміну. Тож від п'ятниці стартував процес підготовки до конкурсу на найкращий проект площі. Впродовж кількох місяців архітектори та дизайнери можуть подавати свої ідеї, їх розгляне фахове журі, а вже у проєкті бюджету на наступний рік закладуть кошти на перші ремонти. Переможцям конкурсу обіцяють премії, та поки що суми невідомі, а от нова територія має бути комфортною. Від малечі до пенсіонерів всім повинно бути там затишно. Це має бути місце максимально просте, де люди можуть і зібратися, і знайти собі куточок для затишку. Постало питання відновлення фонтанів, якісь відчуття тої от води. Тобто, я думаю, що одним з завдань буде однозначно повернути фонтан. Бізнес по-бойовому. Вони прикривали спини один одного на сході, а сьогодні пліч-опліч будують власну справу у мирному житті. А ще вчать ораторське мистецтво, адже готуються до участі у форумі ветеранів АТО, на якому розповідатимуть про свій успіх іншим. Як війна допомагає у пошуках власної справи, дивіться далі у сюжеті. Смачно. Андрій та Дмитро назвали своє кафе «Хам-драм», що англійською означає «банальне». Та історія цих двох хлопців зовсім протилежна. Війна – передній край фронту у Пісках та Бутівці. Відтоді обоє не розлий вода. Після повернення і бізнес заснували на двох. Дмитро, він економіст, він займається більше документацією, паперами, грошима, а я більше творю. Мені подобається працювати з кавою. З такою людиною хоч вогонь і в воду. Ми вже звикли, я такий більш емоційний, завжди десь підриває мене, а Дмитро навпаки спокійний, і в нас такий баланс виходить між таким холодним розумом і гарячим серцем. Справи після відкриття йдуть непогано. У планах розширення закладу. А все починалось із того, що Андрій готує відмінну каву, а Дмитро долею випадку знайшов приміщення. Маючи автомобіль, я деякий час по Львову таксував. Це мені допомогло вивчити місто, вивчити людні місця, безлюдні місця, і в майбутньому це, власне, допомагало максимально знайти гарне місце для кав'ярні. Тобто говорити ось таким чином. Потім, коли дві хвилини минає, я говорю «стоп», ви забираєте олівці і починаєте говорити без олівця. Говоримо. Та сидіти на місці не в стилі підприємливих бійців. Наступна мета – донести історію свого успіху до інших. Для цього тренують публічне мовлення у професійного наставника. Ці люди, які прийшли через таку життєву ситуацію, фактично вони мають досвід вже долання себе.
І ну, публічний виступ, думаю, їм дасться легко якраз саме через це. На війні вони знайшли своє «я» і один одного. У мирному житті відшукали свою неповторну справу. Та найголовніше ні про що не жаліють. Це якби я не поїхав на війну, я би не мав зараз власної справи. Так? Я би працював далі на когось, працював барменом, туди-сюди, але на війні відкрив, можливо, в себе такий лідерські можливості, так, про яких ніколи не знав, не догадувався. Війна не перепона, а шлях до успіху. Певні організатори форуму ветеранів АТО захоплені життям. У стилі TEDx бійці розкажуть свої особливі історії. Щоб змінити оцю, цей стереотип, що це бідні наші хлопчики, голі босі, що насправді не бідні і не голі, не босі, що насправді вони відвоювали, прийшли і можуть далі рухатись. Ніхто не впадає в депресію, в якесь унині, вони знаходять себе у мирному житті, в нових професіях, відкривають власний бізнес, реалізовують соціальні проекти. В якомусь сенсі це їхнє продовження війни, але вже в мирному руслі. Почути хлопців, отримати юридичну консультацію та поспілкуватись із роботодавцями на форумі «Захоплені життям» можна 26 жовтня у першій львівській медіатеці. Юрій Герун, Володимир Квятковський, Юрій Олійник, Західнет новини. І найсмачніші епізоди автохамства з вулиць міста до вашої уваги просто зараз. Шукайте своїх героїв проекту «Реглайф». За мить дивіться ще наші традиційні рубрики. Більше новин шукайте на порталі «Західнет» та мобільному додатку. Щасти! Та я тільки за цигарками. Заїхав зі сторони Зарицьких через пішохідний перехід і проїхав більше 15 метрів по тротуару. Проїзний, польські бляхи. Встигнуть, почекають, мені більше треба і так далі. Бляхарі тепер і на фурах вишивають. А це на Шептицьких. Куди податись пішоходам? Ось так роблять третю смугу на промисловій наймудріші водії. Премія Дарвіна. А це вже на Пильникарській. Мало місця на площі. Переплутав трохи знаки. Перший напішемо. Гарно є. І знову євро-номери казяться. Цього разу на полюя. І вражаюча статистика за тиждень. За останні 7 днів львівські патрульні гальманули 36 ППОх на дорогах міста. Це значно менше, ніж тиждень тому. Хмільний антирекорд склав 2,5 проміле. Не відстають від свинства за кермом і безколісні львівські зайці. В міському електротранспорті за тиждень контролери взяли за вуха 241 безбілетника. 12 викликів поліції, 3 зайців запросили у райвідділок. Далі буде. Постіть, обговорюйте і голосуйте за своїх героїв парковки на нашій інтерактивній сторінці у Facebook. Реглайф. Ви знімаєте, ми показуємо. Вмикай економію з Веліт. Фасадний утеплювач Веліт. Збереже тепло, збереже бюджет. Веліт. Чудова ціна, відмінні характеристики. Телефон 290-49-49. Veliit.com.ua. Львів розпочав регулярне авіасполучення з Міланом. Перший літак з італійського міста до литовища імені Данила Галицького прибув у п'ятницю. Польоти здійснює компанія Ernest Airlines. Чому Мілан? Тому що це фінансова столиця Італії. По-друге, у цьому місті проживає велика кількість українців. Ми позиціонуємо себе як лоукост-компанія. Переконатися в цьому ви можете, зайшовши на наш сайт. Польоти зі Львова до Мілана поки що будуть здійснювати двічі на тиждень, щоп'ятниці та щонеділі. Я дуже щаслива, що сьогодні на першому рейсі ми маємо 102 пасажира на приліт і 99 на відліт. Це дуже гарний знак, що вже з перших рейсів пасажири знають про цю компанію. І ми маємо великі надії на те, що з 2 рейсів на тиждень перейдемо на 3-4-5. Ціна на квитки до Мілана стартує від 49 євро. У неї входить ручна поклажа до 10 кілограмів. Орієнтовно через півтора місяця із нашого міста відкриються ще 2 рейси в Італію – до Венеції та Неаполя. Новини культури представляє Центр меблів та інтер'єру «Марк». Лемківська земля притягує до себе художників і нині витворює нову ікону. У Львівському національному музеї відкрили виставку із міжнародного іконописного пленеру, який відбувався у польській Новиці.
Новиця, як кажуть українці, або польською Новіця, нині у складі Польщі. А колись це було Лемківське село, де народився Богдан Ігор Антонич. У свідомості сучасних українців Новиця оповита легендами і переказами лемків, які мешкали тут до операції Вісла. Уже у 9-те від енергетики цих земель черпають натхнення художники-іконописці, які з'їжджаються туди на пленер. О, там чудово малюється. Там тут невеличке село, де залишилося декілька родин лемківських, які не були переселені, де в село так на кінці дороги, можна сказати, в горах, в мальовничій місцевості, де є затишно, де є гарні умови там. Два тижні іконописці не лише малювали, а й заглиблювалися у святе письмо на духовних реколекціях. Але то також такий час. Це також був час і місце, де люди могли побачитися і шукати щось спільне в християнській культурі. Бо під час пленеру з художниками перебувають і священники різних конфесій. Це добра нагода для будування мостів між Польщею, Україною, Білоруссю. Передусім у тому контексті треба сприймати цей пленер. Цьогоріч у Новиці творило майже 50 авторів з України, Польщі, Румунії, Білорусі. У попередні роки були і грузини. Кожен має свій почерк, тому на виставці дуже різні за стилем ікони. Від авангардних до класичних. Є люди різних віросповідань, є різних за віком, тобто є такі, як я, і є дуже молоді. Є дуже молоді, і які так само по-різному дивляться на ту саму проблему. Але хоч проблема є одна, в принципі, це і Слово Боже, яке є описано в Святому Письмі, і нам треба його виразити при допомозі фарб і площини. Та головне, тішаться художники, пленер у Новиці був нагодою вільно експериментувати. Те, що ви тут бачите, це результат, як я жартую, того, що нам вдалося створити лабораторію, де народжуються сучасні сакральні твори. Бо художники там не малюють на замовлення, ніхто їм не вказує, як малювати. Вони мають повну свободу. Виставка у стінах Національного музею експонуватиметься упродовж місяця. Марічка Крижанівська, Юрій Олійник, Західнет новини. Центр меблів та інтер'єру «Марк» запрошує відвідати 60 шоурумів від кращих постачальників меблів, оздоблювальних матеріалів та предметів інтер'єру люкс-класу для красивого та комфортного життя. Глючать гаджети твої? Завітай до UBC. Ремонт ноутбуків, планшетів, смартфонів та іншої техніки. Сервіс-центр UBC. 18 років досвіду. Костя Левицького, 6. Вітаю! На завершення випуску наша команда підготувала вам найцікавіші новини львівського спорту. Із львівського велотреку на європейський п'єдестал наш земляк Роман Гладиш відзначився на чемпіонаті Старого світу із велоспорту, який приймає Берлін. Львів'янин замкнув трійку лідерів у гонці скреч, яка вимагає не лише майстерності, а й витривалості. Першим у цій дисципліні став французький спортсмен, срібло ж дісталося представникові Угорщини. Бронзова медаль Романа Гладиша стала першою нагородою для збірної України на цьому континентальному чемпіонаті. Спортивний форум триватиме до кінця тижня. Гра збирає мудрих геликів докупи. У Львові розпочалась обласна шахова першість серед молоді до 16 років. Тихі поєдинки проводять півсотні спортсменів, борються не лише за власний престиж, а й за перепустки на чемпіонат України. Стріянину Володимиру Капелюшному вдається поєднувати кардинально різні заняття – шахи та карате. Каже, це дозволяє гармонійно розвиватись. Карате тренує твоє тіло, а шахи тренують твій розум. І ти стаєш досить різностороннім. Визначають найсильніших за звичною швейцарською системою, яка зводить у чорно-білих поєдинках суперників зі схожим рівнем майстерності. Тих, які набрали однакову кількість очок у попередніх раундах. Але на першому етапі опонентів обирає сліпий жереб. Я грала старшим суперником, з ним було грати складно. Я трохи хвилювалася. Ви, напевно, досвіду набрали. Так. Останнім часом середній вік малих розумників суттєво зменшився, підкреслюють організатори. Зокрема, завдяки великій популярності шахів серед львівських школярів. Якраз молодші дітки, вони вже починають краще грати, дають бій тим старшим. Тому що в них нанизу набагато вища конкуренція, відповідно, вони вже і притискають старших. Хлопчаки і дівчатка не шукають легких шляхів, адже у них амбітні плани. Я хочу почути майстра і їздити повноштовним турніром. Щоб на Україні я теж зловив місця
щоб камерець був. Дітлахи міскуватимуть над шахівницями упродовж 3 днів. За цей час проведуть 9 турів. Далі для найуміліших ставки зростатимуть. Спортсмени виступлять на чемпіонаті України на мальовничій Полтавщині. Арсен Данилюк, Марічка Колачковська, Юрій Герасимов, Західнет новини. На вихідних усе лише починається. Цього вікенду львів'яни знайдуть спортивні атракції на будь-який смак. Жоден день не обійдеться без м'яча. У місті гратимуть у гандбол і футзал. А проведе вас локаціями наша постійна рубрика. Стартує активний вікенд обласним турніром із міні-футболу серед спортсменів із вадами слуху. Ганятимуть м'яча у суботу на майданчику на Чорновола, 76. Того ж дня львівська галичанка у 4-му турі Суперліги зійдеться із миколаївським Реалом. Гандболістки мірятимуться силами на паркеті спорткомплексу Франкового університету. А на завершення вихідних – знову футзал. У неділю львівська енергія зустрінеться із Титан Зорею із Покровського. Місце дуелі – палац спорту Галичина. На цьому у мене все. Дивіться ще прогноз погоди і завжди будьте у тонусі. На все добре! Партнер рубрики «Вигідні закупи» – ринок «Шувар». «Шувар» пропонує величезний асортимент якісних продуктів за кращими цінами. Детальна інформація на сайті «Шувар.com». Парк Тауер – будинок бізнес-класу європейського рівня. Комфортний, безпечний, інноваційний. Парк Тауер – найкраще місце для життя на Стрийській, 86. Нарешті знайшла свою аптеку. 3 І називається. Завжди є те, що треба, і головне – якісне. Та й ще знижки для пенсіонерів. І для постійних клієнтів теж. Успішні квартири у Львові. Екодім на Мечникова. Безпечно, комфортно, зручний район з паркінгом. Вдалий вибір. Екодім. 247 0007.